Лесь, тобі не удивительно, що я одягла добрий ранок кепочку? Ну, похолодало. Похолодало. Руки посині, ноги. А ну, без холод, кого ще немає. Нема розміра на мене. Вчора казала, Лесь, треба купити мені якусь майку, бо майки немає. Вона каже, вибач, не завезли батальні розміри. Я кажу, ну, нічого страшного. Так що ми кажемо, сьогодні йдемо, пройдемося, слухай, подивимося, зеленушечка чи є на привозі, да? Тому що це теж таке немаловажно. Ви ж любите зеленушку? Та я всі прийдемося, попривозять. Але нашої Оксанки немає, вона уїхала до сина в Чехію. Да, на місяць цілий. Ой, так що, мої хороші, йдемо сьогодні обзор. Чим йдемо подивимося, по чому раки. Сьогодні знаєш, що ми зробимо? Підемо подивимося, по чому раки, по чому зеленушка, по чому м'яско, правильно? А я сьогодні заплітала світ та косу, а із нею Леся йде. Ну, а ну що, матрос тут? Сашунька ж дома. Який матрос? Хіба Сашунька за мною буде йти? А Сашунька, як барвіна, клюється коло світульки. Коло такої жінки і Сашунька, то знаєте, світулька його такого обкрутила, обвила і не відпустила. Бачиш, мало зеленушечки, вже похолодало. Але я хочу сказати, що в нашої сніжанки є завжди все. Щас. Да, і за ящика, звісно, я... Добрий день! Я заглядаю, заглядаю, бачу, бачу. Ні, ну тут, звісно, добрий ранок, Іце мій. Лялечка, ні, ну ти, звісно, молодець. Якщо ви не думаєте, що немає зеленушки, ти... Ніжанка, ну скажи, Іце, ну, що ти да? Так, щоб поднялися, тому що дуже холодно, да, і чи... мороз. Давай, петрушечка 130 кілограм, укроп 70 гривень кілограм, салати 80, в принципі, не піднялися. Айсберг 100 гривень кілограм, форей 80 гривень. Оце що у нас? Це корінь петрушки. Сіндерея 60 гривень кілограмчик, лучок 80, шпінат, щавель. Є все, в принципі, в асортименті. Я хочу вам сказати, що сніжанка тут розквіта до заката. Це така трудяшка, дивіться, всіх все закінчилось, а вона тільки підводить, Ти навіть не мечтай. Ну диві. Як це? Ну диві, на диві. Салатик. Ні. Я там ще на салатик. Скажи, що є, Леся. Диві, сніжанка, диві, я тебе уже... Іде. Я на прошедшим, кстати. А, спасибо. Ну, дай пакет. Чуєш, я протокольку. Чуєш? Отаку цибулю, щоб наїлася, вже мовчала. Це буде вместо букета. Та одну цю давай хватай. Нет, бери вот... Ні, отаку хватай. Бери, бери это все. Скажи, Костику, Леся, дайте. Костику. Так, мої хорошенькі, Сніжанка, а як заказати, якщо хто хоче? Ну? По номеру телефону 063-231-45-43. Ви поняли мене? Прийшли зеленушку, купили і пішли, як ми, наприклад. Ой, все. Лишили. Пішли. Ідемо там у нас, Альоночка. Ну, заходиш з Преображенської. Сьогодні мала бути і Альонка, а Альонки нема. Добрий ранок. Добре. Її сестричка. Ну, дочка не мінялася, раки не мінялися. Добре утро. Вона не прийшла. О, пожалуйста, круглий столик. Леся, можеш спокійно вже присісти. Добрий день. Слава, Боже, добрий день, а тут, звісно, все во всій красі. А це що, шанчорі привезли? Ну, зараз привезуть, зараз ждемо товар. Ждемо, покажемо, ми його ждемо. Да, да. А ну, скажи, раки трошки не подорожали? Подорожали. Подорожали, так? Подорожали, да? Да. Дівочки, ні, ну, понятно, ну, вони, дивіться, ось, іди сюди, зроби тобі губи без анестезії і без укола, хочеш? Дівочки, хочу. Хто хоче хороші губи, заказали, як Альонка на день рождения принесла мені відро раків. Відро раків. Це я його мала їсти. І що, ти не їла? Ну, як це не їла? Обсмактувати пальчики, так. Да. Чи вони мене обсмактували, чи я їх обсмактувала. Ну, відро раків принесла Альонка мені. Дівочки, дивіться, доставка по городу є. Ви ось, якщо закажете, 0, а ну 0? 097, це Альонин номер, да. Уже. 097-26-96-799. Дивіться, ви Альоночки варили у відрі з тим яблуком, з луком, ще, Боже, я не такий асортимент. Лук, чесничок, там все йде. Чи ж там можна просто поїсти, зварити ще картошку та віддільно поїсти, що до цього. Дівочки, зараз раки ще привезуть, раки в Альонки є завжди. Всегда вони, дивіться, ось все, як би холодно не було, от вони навіть не замерзли, бач, навіть не посиніли. Дай, губи. Подихати? Аркадій, якщо б я подихав на нього на другий день дня рождення, то, звісно, може він уже лапками і не двигав би. А зараз я можу на нього, Маріночка, привіт, моя рідна. Чуєте? А зараз я можу на нього дихати мільйон раз, йому нічого не буде. А якщо б на другий день дня рождення, утром, може він уже і не дихав би. Так що хочете хороші раки, вам зварять. Вдалося, ні, ну, звісно. Як порядна жінка, всі вечора була вдома, розділась, покупалася. І добрий день. І ото так улягла.
Ти утром встала? Встала утром, да. Як огурчик, ніхто не вірив, що вчора був праздник. Так що ми кажемо, хочете вкусні раки, приїжджайте. І дзвоніть, пишіть, Альонка все передасть. Скажіть ще раз номер телефону, Альонка. 097-26-96-799. Пожалуйста, прийшли за круглий стіл, сяли ножку на ножку і пішли. Леся, пішли сказати, від моєї палатки осталась тільки задня стінка, да? Ні. Ні, що там осталось? Ні, там є. Чого? А що там ще є? Боже, я сюди заходжу, це взагалі, да? Ой, да, Марінка, я тобі кажу. От ходи. А, он тут, да, є. Мариночка, ну ты всегда красотка, тебе удачи. Ты молодец. Наблюдаю и любуюсь. Спасибо. Слушай, идем. Добрый привет, моя красотка. Привет. Спасибо, Леся. Спасибо. Моя рідненька. Боже, это женщина ты, да? Что мы стояли, вона там сюда. От рассвета до заката с зеленушкой. А чуешь, а каву, ты хочешь, может, каву? Ну, ты знаешь, что а где мы каву возьмем? Каву мы нигде не возьмем, потому что ее немає. Ні, вона є, та нема Оксанки, а без Оксанки я каву не хочу пити. Я хочу музикальну каву з потанцовкою, так? Да? Чи ти дав таку потанцювати, і весь день ходиш, пляж, танцюєш? Добрий день. Добрий день, дорогая. Якщо на привозі було з утра тихо, то пройшов гром і молнія. Вікуся, як завжди, цвіте і пахне, красотуля моя. Боже, я не знаю, я хочу сказати, що Валюшка, що Валюшка. Це Валюшкина сестра, Вікуля, Лесь, дивися, ось о. Вікусь, трошки подорожало, то ще так? Доброе утро. Доброе утро. Доброе утро. Леся, иди по ценам. Я хочу, спасибо вам велике. Спасибо. Я хочу сказать, что у Вики, дивися, как всегда витрина. Витрина – огонь. Дає кульочки, ось люди сами собі набирають. Чистий вес. Це не мало. То я Вікусь, я всегда. Вікусь, ти всегда, ти знаєш, така красоточка, да? Богинька. Спасибо, спасибо. А по чому виноградіка, ну скажи мені? 150. 150 виноград. Так, а ну, Леся, подивіться, хурма ось. Дивіться, це на розницю ціни. Прийшли. Дівчатки, багато хто питає, а чи на обдруга? Беріть ящики, буде правильно друга ціна, так відповість? Ну правильно. Ну, от. Бо другі пишуть, а ми були на обдрузі, от я тобі просто кажу, а я говорю, дівчатки, ідіть візьміть два ящика, ну на 10 гривень дешевле. Ну на 10 гривень, ви не думаєте, що обс розницю, що 100 гривень на кілограмі. 10-20 гривень, ви не думаєте, а продай його, нафасуй. Вилежи цю красиву вітрину, яку Вікусі, диви, який товар у неї красивий. Вікусь, ти взагалі маленький, так, іди пройдися з камерою по ту сторону і пішли. Вікуська, тобі теж моя мирненька. Ой, Леся. Оксаночка уїхала, так? Да? Та я кажу, я вже кава, музикальна кава дасть. Чуєш, і ходок музикальний, потанцює. Ні, там грає, може, дивися. Де Одеса, Леся, ти чуєш? Нам з тобою добре тут, нам з тобою добре тут, але треба йти нам торгувати. Це музика просто грає, а я свою пісню так. Нам треба торгувати в молочний корпус. Вікусь, я хочу сказати, що тут колись була рибка у нас, бо дівчатки з рибкою стояли. Зараз тут ночний дневний. Ви ось приїжджаєте в 6 часов, купляйте собі фрукти, овочі. Добре утро. Так, Лесінка, сидіш, тобі великий, до сонечка світе. Ну я хочу сказати, що дуже великий риб, спасибо. А тут ще й сонечко світе, ну нічого. Дивіться, в 6 часов, коли ви приїхали, ви можете купити абсолютно все. Яблука, мандаріни, картошку, мішочком. Мішочком собі взяли додому, особливо зараз зима, підготовочка. Леся, у нас така розмірочка. Добре утро. Добре утро вам. Так що, Леся, ночний дневний привоз. А дві кабаки які ось, і кабаки. А по чому цей кабачок? Боже, дивіться, добрий день. А по чому цей кабачок? 20 гривень кілограму. Скільки в ньому десь? Дивіться, ще одна камера. Саме більше скільки? Вообще 32 кілограма. 32 кілограма – великий кабак, бо дивіться, дівчатки. А кабакова каша яка вкусна, га? А папа як варив вкусно. Да, да. Так, ось дивіться, який жовтий, дивіться. Папа наш варить кабакову оцю. Красунька моя, хочете вкусний кабак, кабакову кашу, приходьте на оптовий ринок, ночний дні, де була рибка. Снімемося, давайте робіть свій сок. Давай, робіть гранатовий сок. Настоящий сок, Леся утром любить сок купити. Знаєш? Я якщо теплий. А він тепленький? Ви що, ви мене обіляєте? Боже, я вас ще помню, ми там, боже, ти помнишся з усіками? Да, а ви на чому чути скидок? Є тут, всегда. Всегда. При вас робиться сок, між допочим, гранат. Ви подивіться цей гранат. При вас береться гранат і він робиться, чесно. А гранат високий, він самий полезний. А ну давай, дивіться, зараз десь пити сочочок. Так, по чому гранатки взагалі цінуєте? 150 така. 150 така. Азербайджанська, да, гранат? Олесь, да, подивіться, да, вона, дві. Це теж немаловажно, дві вона, дві. Я на один звозить, да. Та воно ж видно у вас, що? Дай, оцю? Ні, дай тут. Отаку? Так, открой, смотри, какая. Іди, Леся, сюди. Дві камна в резиденті. Я так
отвор, дивіться, так легенько так нарізається, а ну. А ми ріжемо її повністю, а ну. Не треба так різати. Не треба? Я вас навчу. Дивилась, диви. Боже, як круто зірка. Диви, як вона м'ясна. Дивилась. От я сюди гранатний лисок. Хто желає, пускай приходить ко мені. І показує, з якого гранату хочете. Сьогодні та вас вже знає весь мір, тому що ми завжди вас... Ми просто тут менше ходимо, у вас вже весь мір. Що там накопився Лесі той сок уже, що твій, а мандарин лежить? Тут час тобі... Була салатка жиж. А, салатка жиж, щоб була. А, це ви робите такий мус нам, так? Так, так. А, Лесі, ти поняла? Час про все подивити. Боже, видавилося. До кофе Оксанкиного у нас буде мус музикальний. Я діяла, хто не була? От стоїть, його дожимаю, даю. Так, Лесечка. Лорочка, фартушочка, іди до мене. По чому ці жилеточки, наша Лорочка? Як заказати, скажи мені. Телефон 098-409-43-18. Висилаю нової почти на ложку. Лорочка, молодець, і в неї вже Лорочки вже свій тік-ток, я так заходить. Леся, диви, давай, зайчик мій. Ой, свету побачила. Добрий раз. Ой, яка рада. Ой, там ця красавиця. Добрий день. Тік-ток побачила. Спасибо, спасибо вам, удачі. Так, це Лесеньки, це Лесеньки. Ні, це Лісі, я не можу. Ви ж на, держи. Давай, диви, кинь. Куди кидати? Я не можу кидати. На. Потім. Камера робить, я не можу тобі на камеру передати, бо сказав, що я тобі не даю. А ну пий, Андрій, кинь чистий, Лесі. Замір за здорово. Давайте. Щоб мир була за здорово. Так, спасибо вам, Андрійка, що за, да. Давайте вип'ємо. За мир, за здоров'я. Все буде добре, все буде хорошо. Давайте. Щас скажу, щас. Утра не випив, день пропав. Ні, він супер класний, так що... Я йшла, в ясний корпус куди йшла. Шийку? А ну, двіка шийка пакується, а? А ну, двіка гарненька. Ой, двіка хорошенька. Скільки от, ну, зараз ще по чому? Ціна не мінялась? 220. 220. Скільки цієї шийки? Уже вона пакується, ми пішли вовремя. Як я люблю брати м'ясо руками? Це ось так, Леся, Андрій, дивіться. Диві, в такому куску шия, дивіться. А ну? Так, вес 5745. Да. По 220 на 1263. Да. 10... Да, я по 1260, да. Так, а там, а ребра дві кілеси? По чому ребра сьогодні у нас? У нас 190-180. Чилагачик. Чилагачик 180. 180. Лопаточка, це 66. Ні, це задня за задню часть. Ага. Да, 170, лопаточка 150. А лопатка це? Да. Це от лопаточка. Вона... Ну я люблю жирненьке таке, да, жирненьке. Да. Печі льовочок. А це таке... Це тоненьке. Почув да. Таке? На шкварочки таке, да? Да. Таке, таке по 120 гривень. А таке по 120 гривень. А сало немає у вас, так? Да? А ну покажіть сало, покажіть. Сало немає, так? Уже купали. Віка, по чому сало сьогодні? Таке 150. 150, да? Хорошеньке сало. Так що ми хорошенькі, ось бачите, ви прийшли свіженьке м'ясо. Тільки приїхали. Ви тільки розкладу, ну нічого. Ви від світу до заката. Вам хорошого дня, спасибо. Так, Леся. Диві. Добрий ранок. Вже футбор для мене. Це вже футбор для мене. Великий такий. Ну, яка дівчинку весні дала вас 3 дня, хотіла прийти сама. Муму це. Да, этому любові, моєї любові. Вот это хрящі свечка. Они вот. Да. Щоб он вот эти зубки, щоб он вас не кусав. Ти кусав вчора мене. Вчора кусав мене. Спасибо. Это телятина, він у мене. Я в нього влюбилась. Один ганяє всіх. Ти ж бачиш сьогодні утром. А будку, знаєте, що дивіться? Будки є для всіх. В одні будки спи. Гром, оце мале гавеня і кокосик. Одні калачики. Боже, баньки. Сіду, відкриваю цю вкусняшку. І так, боже. Я таке дуже полюбляю, дівчатка. Це дуже смачно. Клас. Слышко, роблю тобі бутерброди. І ікра. Шуті. Даю тобі. Вкусно? Клас, да? Дуже вкусно. Боже, дівчата, все це дуже вкусно.
Девчата, она мне не дает тортика. Девчата, она не дает тортика ему. Жалуется вам, жалуется. Давай тортика? Да. И тортика. Да. И как тебе? Смачно? Дуже смачно? И Элли смачно, да? Класс. Так, а ну спасибо. А ну расскажи, почем у нас? Смотрите, вот почем. Хвостик весь 100 гривен килограмм. Да. Вот он предположим, смотрите. Добрый рано. 160 гривен. Васенька его рубит. Для вас на руки, для сандуки вас все рубаете. Галяшка. 200, можно 190. Галяшка 190? Да. Так, где галяшечка вот наша? Галяшечка. Галяшка 190, да. Да, да. Шея. Шея да. Идет на фарш. 200 гривен. Задняя часть 260. Лопаточка 250. А филеечка? Филеечка вот знаменитая. Филеечка, филеечка. Упала шикарно. Чуть-чуть. 730, 720. Ага. Ну нет аншлага этого летнего. Так, язычок. Язык, как всегда, 450. Грудиночка 150, антрикот 200. Если вырезать, то 300. Девочки, если вы хотите заказать 0,63, 852, 55, 15. Людмила. Очень мало стало бутера. Очень совсем мало. Холодно стало и да. Меньше товара. Так, вам удачи, хорошего вам дня. Вам и дякую за вкусняшки. Спасибо. Вам Леся, да. Добрый ранок. Леся, добрый ранок. Пошли.